вам вкласти мирову угоду. Я вам хочу запросити на суботник, щоб разом з вами заривали незаконний катлован. Ні, я хочу подарувати шуфлю, щоб ви заривали цей незаконно виритий катлован. Ви згодні? Я хочу, щоб громадськість бачила нашого героя. Ви згодні зі мною заривати катлован цей? Та відповідь, почекайте. Зараз ми їх всі чекатимемо групи і я запрошую вас на суботник.